Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Динамо Київ визначилося з майбутнім Шовковського. Юрій Вернедуб може очолити несподіваний клуб в УПЛ. Легенда українського футболу Йожеф Сабо вказав на двері багаторічному лідеру збірної України з футболу. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Карпати і Львів можуть отримати нового тренера замість Владислава Лупашка. Президент Карпат Володимир Матківський провів зустріч з колишнім головним тренером «Зорі», Сорігольського Шахтаря, Шерифу та Кривбасу Юрієм Вернедубом. Про це розповів відомий журналіст Володимир Крамар. Окрім того, Крамар заявляє, що останнім часом Вернедуб активно критикує Лупашка у пресі. І в цьому нібито журналіст вбачає особливий сенс, згідно якого саме Вернедуб і повинен буде замінити Лупашка. Зазначимо, що Карпати після 4 турів посідають 14 місце у таблиці УПЛ, мають 4 очки та знаходячись у зоні перехідних матчів. В минулому сезоні Лупашко поставив дуже цікавий футбол у виконанні Карпат. Львів'яни були окрасою чемпіонату, не маючи такий суперсклад, як в того самого Полісся. Як на мене, саме Карпати заслужили грати в Єврокубках минулого сезону, а не житомиряни. Але цей сезон поки що це справжній провал. При цьому зараз футболісти у Лупашка вже мають певний досвід. Окрім того, купили декількох латиноамериканців, підтягнули молодь. Але на виході ми маємо поразку від прямого конкурента Полісся вдома без шансів та 3 нічиї. І якщо з Шахтарем ця нічия рахується за успіх, то от не виграш у скромної Кудрівки та в більшості у Колоса – це точно негативний результат для Карпат, які ставлять перед собою ціль бути в топ-3 УПЛ. І якщо так продовжиться ще декілька турів, то не буде нічого дивного в тому, що Лупашко піде з тренерського мосту львів'ян. І враховуючи, що гарних тренерів в УПЛ не так багато, то Юрій Миколайович Вернедуб з його великим досвідом цілком собі може підійти левам. Друзі, а як ви вважаєте, скільки ще шансів має отримати Лупашко в Карпатах? Напишіть в коментарях нижче. Легенда українського футболу Йожеф Сабо заявив, що Андрію Ярмоленко варто завершувати свою кар'єру в збірній Україні. Колишній тренер «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо поділився думками про легенду київського клубу Андрія Ярмоленка. Цитуємо експерта. «Я думаю, що Ребров вчинив правильно, не викликавши Ярмоленка в збірну Україну. І він своє відіграв, а вік є вік. У нас є інші хлопці на цій позиції. Андрію треба вже закінчувати та виховувати дітей. Можливо, стати помічником головного тренера. Відразу йому не можна очолювати команду. І я противник цього. Футболіст перед тим, як стати головним тренером, має пройти всі етапи та тренерську школу», – сказав Йожеф Йожефович Сабо. Не зовсім погоджуюсь із Сабо. Так, Ярмоленко вже не такий, як раніше. Видно, що він суттєво здав у швидкості та вже не витримує темп на весь матч. Але на 20-30 хвилин, як гравець запасу, навіть нинішній Ярмоленко був би набагато корисніший, ніж деякі гравці збірної. Візьмемо той самий матч проти Франції та вихід на заміну Назаренка на 15 хвилин. Гравець Полісся нічого не показав на полі, тільки впав і внаслідок чого нам забило другий м'яч. Окрім швидкості, у Назаренка більше немає ніяких козирів. А от у Ярмоли є бачення поля, є виконавська майстерність, є досвід та холоднокровність у завершальній стадії. І, на мою думку, Ребров спеціально не викликав Ярмоленка, щоб той просто не побив рекорд його кума, без якого Ребров не залишався б головним тренером національної команди. Друзі, а як ви вважаєте, чи кращий Назаренко, Гуцуляк, Волошин та Зубков на флангах, ніж нинішній Ярмоленко? Напишіть обґрунтовану думку в коментарях нижче. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Олександрія визначилася з майбутнім свого головного тренера. Футбольний клуб Олександрія провально стартувала у новому сезоні Української прем'єр-ліги, що породило чимало чуток про можливу відставку головного тренера команди Кирила Нестеренка, який лише влітку замінив Руслана Ротаня. Як стало відомо виданню Sport.ua, керівництво містян не поспішає ухвалювати радикальні рішення. Боси клубу розуміють, що команда суттєво оновилася у літнє трансферне вікно і готові терпіти до зимового міжсезоння. У клубі вірять у талант молодого наставника, вбачаючи у коучі кейс Руслана Ротаня, який теж досить довго формував команду перед історичним досягненням, яке підкрилося містянам у минулому сезоні УПЛ. Нагадаємо,
У нинішньому сезоні Олександрія посідає останню сходинку турнірної таблиці, програвши 4 стартових тури у новому сезоні Української прем'єр-ліги. Схоже, керівництво Олександрії потрапило у світ ілюзій, зробивши велику помилку, призначивши Нестеренко головним тренером команди. І тепер це керівництво просто не хоче нести відповідальність за своє рішення. Зараз Олександрія показує найгірший футбол в УПЛ, гірше навіть ніж Кудрівка чи Полтава. І це при тому, що навіть незважаючи на відхід багатьох футболістів в Олександрії, залишився пристойний склад рівня середняка ліги. А деяких непоганих легіонерів, таких як Царан, Діка чи Кампуш, взагалі ще не продали. Але з усіма цими футболістами Нестеренко, який не мав досвіду на професійному рівні, до цього перемудрився провалитися та програти усі 6 матчів з 6 на старті сезону. Що стосується порівняння Нестеренка з Золтанем, то, на мою думку, воно недоречне. Руслан Петрович – це людина, яка пограла на пристойному європейському рівні, грала у фіналі Лізі Європи. Нестеренко ж завершив кар'єру гравця у 23 чи 24 роки. І перш ніж брати такі клуби, як Олександрія, йому було б непогано потренуватися в другій чи першій лізі, щоб набратися досвіду та показати, на що він здатний. Як це, до прикладу, зробив Нагорняк з Епіцентром. А так, виходить, що у нас з тренерами може бути хто завгодно, навіть у стані віце-чемпіона України. Друзі, поставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь, що Олександрія зробила помилку, призначивши Нестеренка головним тренером команди. Названо головного винуватця збірної України у операції проти Франції. Відомий минулому тренер, а на сьогодні експерт Олег Федорчук обрав найгіршого гравця збірної України у матчі проти французів. Цитуємо експерта. Найгірший гравець – це Іван Калюжний. Калюжному було дуже важко грати з перших хвилин проти команди такого рівня. Це абсолютно не його рівень. Мені здається, що з цим футболістом вже трохи загралися. Так, Іван – симпатичний гравець, який підкопляє своєю самовідданістю. Калюжний лев з левів, але це не його прайд. Його прайд – це команди рівня тогорічної Олександрії чи нинішнього Металіста при всій повазі до цих клубів. Півзахисник такого плану проти настільки швидкої команди, яка фактично і не приймає м'яч у середній зоні, по суті й не потрібен. На цій позиції потрібен швидкий гравець, який допомагав би своїм партнерам, сам вмів зіграти на атаку, загострити. Але це не козирі Калюжного, сказав експерт Федорчук. Абсолютно 100% погоджуюсь з Федорчуком. Калюжний – це дійсно непоганий гравець середнього рівня як для УПЛ, але не для великих матчів. Йому не вистачає технічної майстерності, швидкості у прийнятті рішень та деяких тактичних нюансів. І це було помітно у матчі проти Франції. Майстерні французи катали Калюжного як тільки хотіли. І навіть порівнюючи з Праймовим Степаненком, той хоча б міг руйнувати атаки суперників та встигав підстраховувати захист. Калюжний ж часто кидав свою зону та легко давав себе обігрувати. Так, одне діло, коли ти виходиш проти збірної Грузії, при всій повазі до цієї команди, а інше діло, коли проти тебе грає Франція. І тут знову очевидна помилка від Реброва. Чому тренер вирішив не випускати Очередько, який зараз в суперформі в Шахтарі та грає постійно в Єврокубках, а довірив місце на полі супер Івану Калюжному? Велика загадка. Або ж відсутність тренерського аналізу своєї команди та її сильних і слабких якостей кожного з виконавців. Друзі, якщо погоджуєтесь з думкою, що Очередько зараз краще за Калюжного, то поставте лайк цьому відео. Названо умову, за якою Шовковського буде звільнено з Динамо. Керівництво київського Динамо наразі не розглядає звільнення головного тренера команди Олександра Шовковського. За інформацією видання «Тут таке», кияни готові розглянути відставку Шовковського лише взимку. І тільки у разі невдалих результатів на внутрішній арені. В іншому випадку, зміна тренера цього сезону не планується. Навіть у випадку провалу в лізі конференції. Нагадаємо, Шовковський тренує з Динамо з грудня 23-го року. Минулого сезону тренер привів киян до чемпіонства УПЛ. На мою думку, саме європейська арена та виступи у Єврокубках є показником, за яким треба оцінювати дії тренера. І якщо Динамо другий рік поспіль провалить груповий етап, то Шовковського треба негайно буде звільняти. Ніякі відмазки про складних суперників тут не подіють. Так, можна програти Крістал Пелосу та Фіорентині, але якщо Динамо примудриться не взяти хоча б 7-8 балів проти іншої четвірки у вигляді Омонії, Самсонспора, Зрінської та Ноа, то це буде повна ганьба як для всього клубу, так і персонально для Сашо. Друзі, а якого тренера ви порадили Динамо у випадку звільнення Сашо?
Напишіть нижче в коментарях. А у нас на цьому все. Дякую, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.